Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми відкриємо з вами секрет лози. З вами знову я, Володимир Гриневич. Радий зустрічі! Молода дівчина розповіла мені історію зі свого життя. Чесно кажучи, я б не повірив, що це правда, якщо б почув цю історію не з перших уст. Вона була студенткою консерваторії у Львові, де навчалася на вокальному відділенні. В перший день навчального року, перед тим, як вийти з дому, вона молилася і просила Господа, щоб допоміг їй бути світлом для людей в цьому світі. Декілька тижнів після цього, коли вона вивчала твори у своєму класі, туди зайшли четверо молодих людей, що теж були студентами консерваторії. Вони розповіли їй, що займається магією, і між ними зав'язалася суперечка, якою ж магією варто займатися – білою чи чорною, або яка з них найкраща. Вони пояснили їй, що в перший день навчання, коли побачили її, навколо неї сіяло світло, і того ж дня, коли вони проходили по коридору, то побачили теж світло навколо дверей класу, тому й вирішили зайти і отримати від неї пораду. Чи можете ви в це повірити? Кожного ранку ця студентка просила в Бога бути світлом для світу і навіть не очікувала, що Господь справді дасть їй світло, яке приверне увагу інших молодих людей. Питання, чи можемо ми жити в настільки тісному спілкуванні з Ісусом, що Його світло буде сіяти в нас, і люди зауважать Його? Хочу поділитися з вами секретом, як досягти цього. Багато людей вважають, що події, описані в Євангелії від Івана з 13 по 17 розділи, відбувалися в Єрусалимській світлиці. Але це не зовсім так. 13 та 14 розділи описують події, що відбувалися у верхній світлиці, а події 15 розділу відбувались на вулиці під нічним небом. Підтвердженням цього є останнє речення 14 розділу, а там написано «Уставайте, ходім звідсіля». Після вечері 11 учнів встали разом з Ісусом і пішли вулицями нічного Єрусалиму до Гефсиманського саду. Дорогою до саду Ісус зупинився біля виноградини і дав свої останні настанови учням. Він чекав цього моменту, щоб поділитися з ними секретом. В 15 розділі з 1 по 5 вірші написано «Я правдива виноградина, а отець мій – виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоби рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та відка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Найбільш розповсюдженими деревами в Палестині були фігове, оливкове та виноград. Справжні євреї порівнювали себе з виноградиною. В Соломоновому храмі виноградні галузки були вироблені з золота і були символом Ізраїлю. Але Ісус ламає всі стереотипи і каже: «О ні, я правдива виноградина, а ви галузя». Перед тим, як Його кров проллється з Голгофського хреста, Ісус каже: «Я виноградина». Ще зверніть раз увагу на 5-й вірш. Христос говорить: «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Ось ми і знайшли секрет виноградини. Ісус висловив цю неймовірну істину однією фразою. У верхній світлиці Ісус сказав учням, що у домі мого отця є багато осель. Те ж саме слово «оселя» вживається і в 15 розділі. Ми могли б перекласти цю думку так: «Живіть в мені, і я буду жити у вас».
В 4 вірші 15 розділу написано: «Перебувайте в мені, а я в вас». Іншими словами, Христос пропонує: «Живіть в мені так, як і я житиму в вас». Люди відчувають себе комфортніше зі своїми друзями і рідними. З просто знайомими ми тримаємо відстань. Ми не настільки відкриті. Але коли ми з друзями або рідними, то відчуваємо комфорт. Ми можемо бути самими з собою. Ми не обдумуємо кожне своє слово або вчинок. Наші друзі і рідні приймають нас такими, якими ми є. Таких же відносин хоче з нами Ісус. Він хоче бути нашим другом. Слово «перебувайте» висловлене в різних варіантах. В 15 розділі воно вживається 11 разів. Далі Ісус висловлює своє бажання наступними словами. «Ніхто більшої любові не має на ту, як то свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую, я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в моє імення». Ісус хоче, щоб його учні зрозуміли, він найближчий і найкращий друг, який у них коли-небудь був чи буде. Наступного дня він віддав своє життя через безмежну любов до них. Слова Христа стосуються і нас. Ми – друзі Ісуса назавжди. «Перебувайте в мені, а я у вас», – запрошує наш добрий друг. В сучасному світі молодь втратила розуміння дружби. В соціальних мережах у нас сотні, а то й тисячі друзів. Але важко знайти близьку людину. Ісус каже: «Перебувайте в мені, а я у вас». А це означає бути нероздільними, так як виноградина і галузя. Якщо існує найменше розділення виноградини і галузки, то галузка помирає. Господь значно ближче до нас, ніж стосунки в контакті, однокласниках чи Фейсбук. Він справжній друг. Я виноградина, ви галузя. Між нами не має бути жодного розділення, говорить Ісус. Що ж стається з галузкою, якщо вона відокремлена від лози? В Євангелії від Івана в 15 розділі написано: «Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять». Давайте повернемось до 4 та 5 вірша. Ісус каже: «Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Це і є ексклюзивним секретом лози. Без мене нічого чинити не можете ви. Ми повністю залежні від Христа. Без нього не можемо жити. Наша єдина надія в Ісусі. Немає жодного іншого шансу на спасіння для нас, як не через Христа. Він сказав: «Я виноградина, а ви галузя». Гілка не може жити сама по собі. Галузя завжди на лозі. Вони не можуть відділитися, а потім повернутися. Христос говорить про повну залежність. Саме така залежність збереже нас від дешевої благодаті, на яку покладається так багато, вважаючи, що можуть чинити будь-що, і спасіння не залежить від їх поведінки. «Без мене не можете нічого чинити».
Апостол Павло трішки по-іншому записав цю думку в посланні до Филип'ян. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Це і є блага звістка. Постійне перебування з Христом є головною умовою для зросту і принесення плодів. Випадкової уваги до релігійних запитань недостатньо. Ми ніколи не досягнемо духовних сил, якщо в один день будемо проявляти старанність в духовних питаннях, а в інший – нехтувати ними. Перебувати у Христі означає постійно спілкуватися з Ісусом Христом і жити Його життям. Неможливо, щоб одна галузка життєво залежала від іншої. Кожна галузка самостійно повинна мати зв'язок з лозою. Для людини недостатньо її особистих сил, щоб вибратися з безодні гріха, в яку вона впала. Якби людина не старалась притримуватися принципу, що вона може сама спасти себе своїми ділами, насправді вона самотужки ніколи не зможе збудувати перепону проти гріха. Кожен, хто перебуває у Христі, принесе у своєму житті плоди Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, стриманість, лагідність. Такі люди не будуть більше поступатися колишній хтивості, але вірою в Сина Божого йтимуть Його слідами, відтворюючи Божий характер і очищаючи себе, щоби бути чистим, як Він». Їм буде подобатися те, що колись вони ненавиділи, а те, що колись вони любили, зненавидять. Горді та самовпевнені стануть лагідними і покірними, метушливі та зарозумілі, серйозними та скромними. Шкідливі звички та смаки будуть залишені. Обман, який став сьогодні поширеним, що одного разу спасений по благодаті, спасений назавжди, ставиться під сумнів, коли ми читаємо слова в 6-му вірші 15-го розділу Євангелія від Івана. «Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять». Спасіння залежить від постійного перебування з Богом. Християнин, який є відрізаною галузкою, може виконувати форму релігії, але не мати життєвої сили. При випробуваннях і переживаннях у нього виявляється поверхове визнання віри. Прийдіть до Ісуса зі своїми турботами. Якщо ви сконцентруєте свою увагу не на Христі, то можете втратити той життєво необхідний зв'язок з лозою винограду. В книзі «Христос. Надія світу» на 675-й сторінці написано: «Зв'язок між галузкою і лозою символізує наш зв'язок з Христом. Погінець, прищиплений до живої лози, волокно за волокном, жилка за жилкою, вростає в стовбур виноградини. Таким чином життя лози стає життям галузки. Так само і мертва в беззаконні і гріхах душа приймає життя через зв'язок із Христом. Через віру в Нього, як особистого Спасителя, людина з'єднується з Богом. Грішник поєднує своє безсилля з міцю Христа, свою порожнечу з Його повнотою, свою неміч з Його могутністю. У нього народжуються Христові думки. Божественна природа Христа торкається нашої людської природи, а наша людська – небесної. Отже, за посередництвом Святого Духа людина стає причетною до божественної природи. Вона прийнята через улюбленого Сина. Ми грішимо і падаємо тільки тоді, коли відбулось розділення галузки і лози. В цей час ми найбільш незахищені від спокус, і саме в цей час ворог не спить.
Але в нас є надія і обітниця, що зламана галузка може бути знову прищеплена до лози. Життя знову може повернутися до зламаної гілки, і вона знову може приносити плід. Не занепадайте духом, якщо ви спіткнулись на шляху. Не втрачайте надії. Не чекайте, щоб галузка втратила життєдіяльність. Ісус наголосив, що ми не можемо жити без Нього. Життя, яке ми отримали від Христа, може підтримуватися тільки через безперервний зв'язок із Ним. Без Нього ми не можемо перемогти жодного гріха в своєму житті. Ми не можемо протистояти жодній спокусі. Можливо, ви скажете, що неможливо мати постійний зв'язок з Господом. Але ж в цьому весь секрет. Дух Святий підтримує нас постійно. Відповідь на запитання, як можна перебувати в Христі, ми знаходимо в першому посланні апостола Івана. А хто його заповіді береже, той у нім пробуває, а він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того духа, що він нам його дав. Ті, хто виконують Божі заповіді, мають перевагу жити з Господом. Свого часу пророк Амос запитав, чи йдуть двоє разом, якщо не умовились? Ніхто не може жити з Господом, якщо живе, порушуючи його відкриту волю. Тільки той, хто готовий виконувати його волю, може постійно перебувати з Господом. Перебування завжди взаємне. Той, хто бажає перебувати з Богом, повинен розуміти і знати, що Бог завжди бажає перебувати з ним. Ми повинні показати свою згоду з Богом через охоче виконання його заповідей. Перебувати в Христі – це безперервно приймати Його дух і жити життям беззастережного служіння Йому. Ось і все. Просто просіть Духа Святого наповнити вас. Зв'язок людини з Богом повинен бути постійним. Як галузка безперервно тягне соки з живої виноградини, так і ми повинні з'єднатися з Ісусом через віру, отримувати від Нього силу і досконалість Його характеру. Так як корінь посилає свої життєдайні соки галузкам аж до найвіддаленіших пагінців, так і Христос посилає кожному віруючому потік духовних сил. Доки душа з'єднана з Христом, їй не загрожує небезпека засохнути або померти. Ось це справжнє відкриття. «Без мене нічого робити не можете», – наголошує Ісус. «Перебувайте в мені, а я в вас». На завершення хочу запитати, як ви спілкуєтеся з Христом? Чи хочете мати друга, який ніколи не зрадить, не покинув важку хвилину? Підтримуйте зв'язок з Ісусом. Вранці спілкуйтеся зі Спасителем, і світло Його правди буде світити у вас, куди б ви не пішли. Секрет в тому, щоб щоранку спілкуватися з Ісусом. І тоді вам не потрібно буде хвилюватися за свою галузку, бо вона буде жити вічно. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за дорогоцінну істину, яка відкрита Тобою на сторінках Слова Твого Святого. Допоможи нам завжди єднатися з Тобою. Допоможи, Господи, нам черпати життєдайну силу із цього вічного джерела. Адже Ти, Господи, підтримуєш нас, і ми це розуміємо. Тому просимо Тебе, благослови нас, наділи нас силою Святого Духа звише. І допоможи нам щодня ходити з Тобою. Допоможи нам долати ті перешкоди, які роз'єднують нас. Допоможи нам залишатися завжди вірними Тобі. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, всіх нас разом, адже наше життя вручаємо в Твої святі руки і дякуємо, що Ти чуєш нас. Амінь. Без життєвого зв'язку з Христом неможливо приносити плоди праведності. Пам'ятайте, що сказав Христос? «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Нехай ці слова обітниці виконаються у вашому житті.
Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!